Ой, на Петра, на Івана, війшла та Галя гарно вбрана. На неї хлопці зглядаються, а зачіпати стидаються. Один Іванку не стидався, взяв за рученьку та й звінчався. Ой, лісом, лісом, доліною, посилля сіно сокирою. Аж оцю бою громадила, до себе хлопців принадила. Ой, на... Іване, попів, попів, чого ти в погріб летів, летів? А я у погріб летів, летів, бо я сметани хотів, хотів. Не так сметани колотухи, тільки гавини з тебе тухи. Ой, на городі бистра річка, там купалася ластівочка. На бережечку сушилася, дівка Галина журилася. Що ще й рушнички не напрала, а вже Іванка сподобала. А вже рушнички на вісточку, а вже Галина у віночку. Щось таке не так. Наше купайло з вербі з вишні, а на тім боці дівки пишні. А ми не вмієм пишатися, то ми не будем мішатися.